У суботу, 8 червня, вперше зафіксовано атаку дронів на північну Осетію, де розташований аеропорт, з якого злітають літаки, що атакують Україну. Російські системи ППО та РЕБ не завадили безпілотникам подолати вражаючу відстань. Це 1000 кілометрів. Там знаходиться аеродром «Моздок», на якому базуються літаки Ту-22М3 та носій ракет «Кинджал» Міг-31К, які і обстрілюють Україну. Губернатор регіону уточнив, що у «Моздоку» силами ППО було збито 3 безпілотні літальні апарати. Росіяни вже традиційно заявили, що жертв та руйнувань внаслідок атаки нібито немає. Друзі, для того, аби ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони камікадзе, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.